Je tu ďalší diel série Ukrajinské diety. Venujeme sa tu popisu jedla. Мій сніданок, моя вечеря і мій обід. Мої раняйки. Моя вечеря. А мій обід. Вона любить ковбасу і не любить майонез. Вона має рада ковбасу, а не має рада майонезу. Чиї це макарони? Чиї це цестовини? У вас є риба? Маєте рибу? Мій сніданок – кава, хліб і сир. Мої раняйки су кава, хліб і сир. Так, у мене є піца. Ано, мам піцу. Мій дідусь не любить каву і яйця. Мій стрік. Nie, dedus je detko, môj detko nemá rád kávu a vajcia. Tak ja ľúbim pizzu. Áno, mám rád pizzu. My neľúbime kávu. Nemáme rádi kávu. My neľúbime kávu. Моє раняйки. Мій сніданок. Моя вечеря. Моє вечеря. А мій обід. І мій обід. Де є моя вода? Де? Моя вода. П'єм воду. Я п'ю воду. Маєте раді каву? Вам подобається кава. Перфектно. На 100%.